Це зірковий шлях у невсяжній галактиці мистецтва. Тут кожна зірочка має особливе значення, посідає своє місце і не згасає на небосхилі творчих досягнень. Мистецькі сходи – це зоряний слід обдарованих Богом людей. Вони дарують радість спілкування зі світом краси. А ще бережуть і відроджують національні традиції. З нагоди Дня працівників культури та аматорів народної творчості в театрі для дітей та юнацтва збирається творча інтелігенція Сумщини. Бібліотекарі, керівники музичних і танцювальних шкіл і колективів, начальники районних управлінь культури. Щодня вони віддають себе служінню українському народу. Формування національної пам'яті та ідентичності – справа їхнього життя. Ми бережемо ці традиції хорового співу, ми продовжуємо роботу наших пращурів і розвиваємо свій заклад. Ця галузь надважлива, бо духовне виховання наших дітей – це те, що формує нашу державу. А всім працівникам нашої галузі я побажаю, в першу чергу, терпіння. Ви подивіться цей склад сьогодні присутніх людей, особистостей цих титанів сфери своєї діяльності, які на своїх плечах несуть досить важку ношу. Все починається з культури. Культура мається на увазі не тільки як матеріальна, культура, в першу чергу, духовна. І от духовність – це отой, мабуть, камінь, який сьогодні самий вагомий в стіні, яку ми будуємо. В стіні не тільки політичної, економічної, соціальної, а в першу чергу культурні. І культура, я сподіваюся, що саме і повинна врятувати і розвиток держави. Нові покоління повинні принести відповідну нову генерацію. Ну, а разом з тим, я хочу, користуючись нагодою, привітати всіх колег, побажати їм яскравих творчих злетів, здоров'я, міцного, Божої милості і благодаті на довгі роки, і щоб вони були дійсно щасливі. В театрі для дітей та юнацтва вшановують кращих працівників культури. Мистецьку родину краю представляє 21 район Сумщини. Завдячуючи саме цій армії, великій армії працівників культури, аматорів народного мистецтва, сьогодні ми можемо говорити про те, що на Охтирщині ми змогли втілити в життя декілька нових творчих проєктів. Це і День молоді, це і місток дружби, і наше районне культурно-мистецьке свято «Родовід». Він започаткований у нас і сьогодні, на сьогоднішній день. Він присвячений тому, щоб ми вивчали історію нашого краю, історію нашої нематеріальної культурної спадщини. Саме цим питанням ми займаємося. Культура і мистецтво є основою розвитку будь-якої держави, бо сприяють об'єднанню нації. Українська культура самобутня і неповторна, із глибоким та міцним корінням, невичерпне джерело натхнення для майбутніх поколінь. Thank you.
колег зі святом вітає начальник обласного управління культури Олена Мельник. Саме працівники культури, майстри народного мистецтва, як Прометеї, свої серця і вогонь своїх сердець віддають людям, роблять наше життя красивішим, мудрішим і розкривають постійно нові таланти на мапі рідної Сумщини. Сьогодні на цю сцену будуть виходити представники 21 регіона Сумщини, що якщо не вкладати сьогодні в культуру, то завтра в нашій країні просто не буде майбутнього. Дорогі колеги, я вітаю вас зі святом. Я дуже хочу, щоб у ваших родинах панували любов, злагода, мир і достаток. Щоб впевнено ми з вами дивилися завтрашній день. Щоб ми були творцями того, щоб на наших, завдяки нам, зростали майбутні таланти нашої держави. Розвиток культури, говорить очільник Сумщини, є одним із пріоритетів обласної влади. Я хотів би від щирого серця побажати здоров'я, мира і щастя працівникам культури, які в складних умовах працюють над тим, щоб зберігати нашу культурну спадщину, щоб наші діти і наше суспільство виховувалося в такому середовищі, в якому зберігалися і культурні традиції, і підвищувався культурний рівень наших громадян. Бо без духовності не буде відродження ні нашої області, ні нашої країни. Це свято тих людей, які протягом 3-4 років утворили справжню українську Україну. Хай це буде тавтологія, але ці люди, які зуміли показати, що ми можемо співати українською, можемо віршувати українською, можемо бути самобутніми, і кожна нація вирізняється трьома ознаками. Це її мова, культура і історія. Я щиро вдячний нашим працівникам культури за те, що вони є такими розумними, класними і самобутніми. Підтримуючи Україну, підтримуючи культуру, точніше, ми підтримуємо Україну. Це сьогодні ні для кого не секрет, і я вдячний керівництву області в першу чергу за те, що ми це розуміємо, сприймаємо і підтримуємо. Золотий запас нації – так говорять про них. Саме їхніми зусиллями в області щороку відбуваються понад півсотні міжнародних і всеукраїнських мистецьких проєктів. Коли ми спілкуємося з вами, то в нас є бажання, як можна більше виділяти і коштів, і сприяти, щоб культура на Сумщині розвивалася. І я хочу відмітити, що управління культури дійсно робить професійно свою роботу. Починаючи із головної сцени театру Щептіна і закінчує там в Ямполі, от ми були буквально місяця два назад. Ну там дійсно шоу було, Олена Петрівна підтвердить, так? Це район, який показав таку концертну програму, що я не знаю, ну всі були в захваті. І це не тільки робоці в Ямполі, це і в інших містах. І я бачу, що дійсно професійний колектив працює. Працює не тільки в області, працює і в районах, працює в селах. І, мабуть, завдяки оцій роботі і на Сумщині є мир і спокій. Ми розуміємо, що дуже важливо, яку ми націю будемо виховувати, які в нас цінності. Україна і збереглася тільки завдяки тому, що культура завжди була тим чинником, який ідентифікував наш народ у цьому розмаїтті народів світу. Навіть тоді, коли забороняли українською писати, творити, українське слово, український дух, вони зберігалися в піснях, в баладах. І завдяки цьому якраз і ми, як Україна, вижили і живемо до цього часу. Сьогодні ви, саме ви, розвиваєте культурні цінності в нашому народі. І ми горді з того, що наше місто Суми, наші працівники культури і мистецтв саме вносять посильну ленту в розвиток культури всього нашого краю. Я тут для того, щоб сказати вам спасибі за те, що ви робите ту неоцінену роботу.
Вони звикли дарувати свято іншим своєю творчістю та уміннями. Нині ж привід для радості у них самих. У номінації «Гордість культурно-мистецької Сумщини» переможця вистави. Камерний оркестр старовинної та сучасної музики «Ренесанс» Сумської обласної філармонії. Головний диригент, заслужена артистка України Людмила Стежук. Знайомий всім сумчанам і лідерам області колектив «Ренесанс», улюблений з публіки, кожен артист оркестру, яскрава творча індивідуальність та виконавець високого рівня. Наступний переможець номінації «Шоцкінська дитяча школа мистецтв». Директор, заслужений працівник культури України Юрій Лозак. Цей навчальний заклад вже давно і заслужено користується славою конкурсної школи. Багато років поспіль її учні на міжнародних та всеукраїнських змаганнях юних музикантів і художників отримують найбільшу кількість призових місць. Народний ансамбль парного танцю «Силует» Сумського державного університету. Керівник, заслужений працівник культури України Ольга Гараніна. Вже 40 років стильний, креативний, сучасний колектив школи Гараніна посідає найближчі п'єдестали танцювального олімпу України і світу. А танець для вихованців Орієнтівни – це завжди танець до справжнього мистецтва. Нашому колективу «Народному ансамблю танцюет» в цьому році 40 років, танцювальній школі 25 років. И я бы хотела пожелать всем, во-первых, поздравить с Днем культуры. Пусть радость и счастье сопутствуют всем. Спасибо детям, что они нам подарили с ними возможность работать. В номінації «Кращий аматорський колектив» перемогу здобуває хоровий колектив «Рідна пісня» Конотопського будинку культури «Зоряний». Народний хор «Рідна пісня» вже діє на протязі 17 років. За ці роки ми вже побували з ним і на всеукраїнських фестивалях, і на обласних, і на міських фестивалях. Ну, колектив працездатний, дуже багато ми гастролюємо. Ну, секрет успіху довголіття в тому, що дійсно патріоти української народної пісні зібрані в колективі, ну, яким я керую. Молоді зірки Сумщини отримують свою порцію слави і визнання. Переможцями номінації «Юні таланти» стають Владислав Падалка, соліст ансамблю «Молодість» Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського, вокальний дует «Диво», хореографічний колектив «Веселка», а також учень Роменської дитячої музичної школи, володар гран-прі 10-го міжнародного фестивалю «Морська раковина» Роман Стукало. Oh.
майстер організації дозвілля, професіонал бібліотечної справи, кращий культурно-мистецький проєкт. Родина митців Сумщини є дружньою і багаточисельною. Працівників цієї сфери в області понад 5 тисяч. Найкращі з них стають переможцями обласної акції «Мистецькі сходи». Перш ніж стати начальником управління, я вже працюю 8-й рік на цій посаді, я 7 років очолювала культуру в місті Глухів. І, мабуть, одним була єдиним міським головою потім, який прийшов з культури. Тому для мене це дуже особливе свято. Я знаю, яка це галузь. Однозначно, неможливий розвиток ні економіки, ні сільського господарства, ні медицини, якщо ми не вкладуємо в національну культуру. Я люблю своїх колег, я зичу їм і їхнім сім'ям добробуту, родинного затишку, тепла, щоб були щасливі діти і онуки, щоб вони в майбутньому жили в мирній державі.